Війна в Україні впливає на життя та психологічний стан усіх громадян. Діти є дуже вразливими. Вони бачать і розуміють світ очима своїх батьків. Тому варто поставитись відповідально до їх виховання та знати, як запобігти негативному впливу теперішніх подій на психіку підростаючого покоління. Перше, що потрібно знати, розуміти батькам і дорослим, це те, що їх емоційний стан напряму впливає на стан дитини. Та? І перш ніж говорити з дитиною про війну чи про будь-що, якісь важливі теми, перше, спочатку потрібно приділити увагу собі і трішечки стишити, заспокоїти, дати раду з власними емоціями, так? І потім вже з дитиною говорити. Говорити про війну з дітьми потрібно, але необхідно знайти правильний підхід. Існує дві неправильні стратегії виховання дітей в умовах війни, про які батькам варто знати та не застосовувати. Про війну з дітьми говорити потрібно. Це так знак оклику. Так? Потрібно не уникати. З моїх власних спостережень батьки там дві стратегії обирають. Або уникати говорити, і так вони вважають, ніби вони захищають дитину від війни. Так? І друга стратегія – це вони як диктори на телебаченні. Так? Готують текст, сідають, дитину садовлять біля себе і починають там говорити, знаєте, так віщати. Обидві стратегії не окей. Діти завжди переповнені емоціями, якими їм треба ділитися. Саме тому малечу треба запитувати, що вона знає про ситуацію, що зараз відбувається в Україні. Вислухати, не перебиваючи, та дати відповідну зворотну реакцію. Краще використовувати запитання, що ти знаєш про війну, так? І зазвичай дітям є що сказати, бо дитина – то є емоція, мозок дитини, він не такий, як у дорослого, він ще недозрілий, і діти переповнені емоційно. Тому місія батьків – це бути контейнером для дитячих емоцій. Тобто батьки мають слухати в першу чергу, так? Поставили запитання – слухають. Важливо почути свою дитину, дати простір і дати зворотній зв'язок. Ти наляканий або ти налякана, так? Я подбаю про тебе, так? Хороші послання батьків. Я поряд, я дорослий або я доросла. Я подбаю про це. Існують також різні рекомендації та техніки для дорослих та дітей, які сприяють покращенню емоційного стану. Однією з таких є техніка дихання на квадрат. По-перше, техніки дихальні. Їх багато, я дам одну, моя улюблена, це дихання на квадрат. Уявіть перед собою квадрат, так? От такий квадрат. Вдих на 4 рахунки, затримка дихання на 4, видих і знову затримка дихання. Все на 4, так? 5 хвилин такого дихання дуже ефективно. Перед сном в ліжку, наприклад, або прокинулися і в ліжку лежите, подихайте так 5 хвилин. Це дуже допоможе вам впродовж дня. Техніка заземлення допомагає відволіктись від тривожних думок та дає почуття безпеки. Зробити її можна в ігровій формі, саме тому вона буде цікавою для найменших громадян. Техніки заземлення. Запропонуйте дитині відчути себе космонавтом. І так ніби ноги важкі, ніби ти космонавт, і твої ноги важкі, і ти так відчуєш, як тобі важко робити кожен крок, і давай потупцяємо з тобою повільно. Так? Це зміщає увагу з думок, тривожних, з емоцій і заземлює в тут і зараз. Заземлює на тілі, знаєте, що в мене є опора, я спираюся, так, дає безпеку, повертає контроль. Проста техніка, але дуже-дуже ефективна. Так. За допомогою третьої техніки можна позбутися напруги у тілі. Заснована вона на теорії м'язової релаксації. І третя техніка, яку хочу дати. Вона на теорії заснована на м'язовій релаксації, тобто ми напружуємо м'язи, розпружуємо і таким чином поновлюємо регуляцію мозку тіла і знімаємо напругу з тіла. І дитячий варіант – це уяви, що ти макарона. От ти така макарона, тверда. Яка макарона? От стане так, як макарона. Так, отак. І дитина так стає рівненько. Так? А тепер ти зварена макарона. Ану, покажи, яка ти зварена макарона. Ну, така ти зварена макарона. Так? Тобто і дитина напружує м'язи тіла і розпружує. І таким чином поновлюється відчуття безпеки, дитина починає всміхатися і знімається тривожність. Правильний підхід до діток є дуже важливим, адже батьківська турбота та підтримка має особливе значення для дітей у такі важкі часи.